Харків у червоній карантинній зоні. А це значить, набули чинності нові обмеження. Зокрема, це стосується і громадського транспорту. Виконуючи обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов окреслив основні вимоги. То, що стосується общественного транспорту, метро працює в звичайному режимі з соблюдінням масочного режиму соціальної дистанції і наповнення приблизно 50%. Контроль за поліцією. Могу вам сказати, що ми будемо теж усилювати контроль нашими работниками, работниками метрополитена. Да, я понимаю, что это не их функция, но в условиях, в которых мы сегодня находимся, будем все вместе браться. Мы, конечно, будем стремиться к тому, чтобы сокращать интервал между поездами, особенно в час пик. То, что касается, как вы понимаете, загрузки троллейбусов, трамваев, общественного транспорта, маршруток, то тоже 50% наполнения и тоже будем следить за этим. Я просто человек, который хожу по земле, да, и понимаю реалии. И я понимаю, чтобы не создать коллапс и все-таки удерживать социальную дистанцию, мы должны очень взвешенно, толерантно подходить. Но, тем не менее, объяснять о том, что сегодня здоровье превыше всего, и дабы не вводить более жесткие ограничения, нам нужно сейчас удержать эту ситуацию. І весь громадський транспорт повинен бути в ідеальному санітарному стані, наполягає Ігор Терехов. Метрополітен – не виключення. Після нещодавніх інспекцій міської підземки, виконуючий обов'язки харківського міського голови залишився незадоволеним якістю прибирання. Тож дав відповідні доручення виправити ситуацію, за що одразу і взялися у метро. Ігор Олександрович проінспектував виконання його указання по поводу уборки станції метрополітена. Було його замечання з тим, що по поводу того, що путевые стіни на станціях мають дуже некрасивий вид. Вот. Ми розробили графік, розробили дополнительну спеціальну технологію, яка дозволяє нам зараз виконувати роботи по помитку путевых стін і приведенню станції в нормальный вид. Он еще раз посмотрел и убедился в том, что мы занимаемся защитой пассажиров от коронавируса. Значит, подтвердил, что метро закрываться не будет, что нужно возить харьковчан безопасным транспортом метрополитен. Прибирання станції та рухомого складу за удосконаленим графіком щоденно. Крім того, у зв'язку з епідеміологічною ситуацією в країні додали заходи по дезінфекції поверхонь, де може відбутися контакт з пасажирами. Примір депо Салтовське, наші сотрудники, всі вагони, які знаходяться в нічному вікні в депо, вони обрабатують ізнутрі спеціальними средствами, дезінфіцірують поверхності для того, щоб утром пасажири могли заходити безпечно в вагони метро. Моем, дезинфицируем, протираем абсолютно все. Видите, где прикасается рука человека, там мы все трем. Это и поручни, подоконники, бывает и за стекла берутся, двери. Ну, абсолютно все. Работаем дезиконом. Он не вредний. Наверное, поэтому мы еще не болели коронавирусом. Заохочення прикладом. У ході інспекції Ігор Терхов і сам долучився до процесу прибирання. Сегодня мы проходим ночную уборку. Все станции метрополитена составлен четкий график, по которому действуют. Закуплено специальное оборудование, растворы, которые действительно вымывают. И график по каждой станции раз в полтора месяца будут осуществляться такое мытье и уборка именно стен на станциях метрополитена. В ежедневном режиме осуществляется сегодня мытье полов метрополитена и поправляем дела по уборке станции нашего коммунального предприятия «Подземный город». Это имеется в виду переходы метрополитена. Все ж особливу увагу, зазначив Ігор Терехов, у період загострення пандемії потрібно приділяти саме дезінфекції в потягах метро. І за таку роботу виконуючи обов'язки мера подякував працівникам підземки. Але сказав, буде і надалі тримати ситуацію з санітарним станом в метрополітені на особистому контролі. Дійсно, важкий труд, нічний труд, але він дуже необхідний і люди дійсно віддаються.
работе. Я благодарен, конечно, за такой труд сотрудникам метрополитена. Это очень серьезно, особенно в условиях таких карантинных ограничений и пандемии, которая сегодня есть. Илья Колтунов та Ігор Луханін, Харківські Звістя.